Рухаємося далі. Українські кордони з сусідньою Польщею знову почали блокувати. Власне, про це ми вже згадували. Цього разу це роблять польські фермери. На пункті пропуску Шегині медика перебуває наш кореспондент Олег Янко. Олеже, вітаємо тебе. Знаємо, що саме на цьому КПП поляки блокують абсолютно усі види транспорту. Розкажи деталі, яка ситуація зараз? Вітаю, колеги. Ось я зараз перебуваю на пункті пропуску Шегині медика, і ось позаду мене з польського боку вже розпочався протест польський. Він розпочався близько 10-ї ранку. Там вже протестувальники вийшли на акцію протесту. Близько 100 осіб зараз блокують кордон. Також там є близько 50 транспортних засобів. Відомо, що блокаду зробили польські фермери. Щодо того, взагалі, як відбувається блокада, зараз послухаємо представника Держприкордонслужби. Учасники таких дій на території Польщі будуть пропускати по одному виду транспортного засобу за годину в одному напрямку. Тому у зв'язку з даною ситуацією ми закликаємо громадян, які планують перетин українсько-польського кордону, врахувати обстановку в пункті пропуску Шегині та обирати інші пункти пропуску для перетину державного кордону України. На цьому пункті пропуску Шегині медик протестувальники блокують усі види транспорту, легкові автобуси та вантажні види транспорту. Кажуть, що будуть пропускати по одному виду транспорту в годину в обидва боки. Тобто за одну годину може приїхати дві автівки, одна в Польщу, друга з Польщі в Україну. Також така сама ситуація із автобусами та вантажівками. Щодо інших пунктів пропуску, то там також розпочалась блокада, зокрема на пункті пропуску Раворуська, Гребен. Також протестувальники заблокували рух, але там тільки для вантажівок. І також на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин також заблокували рух для вантажівок. Водії цьому не раді, кажуть, що там протестувальників дуже мало, вони перекрили дорогу, і там більше навіть поліції, ніж самих протестувальників, і, власне, звинувачують в цьому польський уряд в такій недбалості і, власне, блокаді. Щодо самої думки водіїв, то зараз їх послухаємо. Це страйкують ніякі фермери, ні рольники, це страйкує поліція польська. Там є три фермери, а 20 машин поліції. Я не розумію, чому вони перекривають українські кордони, коли закони приймають у Брюсселі. А чому вони кордони перекривають України, я не розумію. Спинки є, ти стоїш, ти не їдеш, у кого зарплата від колеса, то не заробляє гроші, безплатно ми стоїмо. Так як в мене це. Протест триватиме близько місяця, про це заявили польські протестувальники. І також вони кажуть, що якщо їх не почує польська влада та влада Євросоюзу, вони будуть перекривати і інші пункти пропуску, а також автомагістралі Польщі. Хочу сказати, що займається цим протестом незалежна самоврядна профспілка індивідуальних фермерів із назвою «Солідарність». На цьому в мене все. Будемо слідкувати за цією темою надалі і вже повідомлятиму вас у подальших ефірах. Студія. Дякуємо, Олеже. Про ситуацію на пункті пропуску Шегині медика на українсько-польському кордоні розповів наш кореспондент Олег Янко. Слідкуємо за усіма розвитками подій.